16 квітня в приміщенні Львівського фахового коледжу будівництва архітектури та дизайну відбувся круглий стіл архітекторів та дизайнерів, працівників відповідних галузей, викладачів коледжу та інших навчальних закладів Львова, Дніпра, Києва, Харкова. Піднімалися питання підготовки та перепідготовки фахівців для відбудови і реконструкції пошкодженої чи знищеної інфраструктури житлового, громадського та промислового фонду внаслідок воєнних дій. Доповідачі розглянули ряд ідей розвитку поствоєнної архітектури нашої держави та зруйнованих міст, зокрема. У заході взяли участь члени Львівського відділення Спілки архітекторів України, громадської організації «Великий Львів», та запрошені архітектори, дизайнери, геодезисти, юристи, митці та інші поважні гості. В рамках круглого столу відбулась виставка та обговорення найкращих дипломних і творчих робіт студентів, архітекторів та дизайнерів. Зустріч, питання, яке стояло, відбудова України після воєнного часу. Де прийняли участь Великий Львів, були ініціатором, громадська організація, спілка архітекторів, запрошені професори, які із Києва, із Харкова, із Дніпра, і наші випускники, які будівельники, архітектори. Я багато з цього почув, прийняв, над чим треба працювати, і вважаю, що це треба робити періодично, зустрічатись нам, назначати такі зустрічі, тому що бачу, що вони дають великі плоди, де знаходиться істина, де ми знаходимо спільну ідею, виносимо і її будемо думати над тим, як її реалізувати. Сьогодні ми спочатку зробили для гостей, ознайомили з нашою базою, з нашим коледжем, який був започаткований в 40-му році, ще до Другої світової війни, де були в свій час фахівці, які потім були відомі на всю Україну. І зараз ми ставили питання про це, про підготовку фахівців, які будуть розбудовувати Україну, які будуть приймати участь в розбудові. Це був експромт, гарний експромт, і метою, мабуть, було те, що яким буде повоєнний Львів, повоєнна Україна, хто буде займатися організацією відбудови того, що є знищено, хто буде займатися підготовкою кадрів для того, щоб будувати нове. Сьогодні ми мали бесіду, якими будуть громадські ініціативи міста Львова і громадські ініціативи гостей Львова щодо підготовки кадрів для відбудови знищеного у повоєнній Україні і повоєнному Львові, як буде виглядати будівництво. Тут ми мали четверо професорів із Львова, із Києва, із Дніпра, із Харкова. Ми мали депутатів обласної ради, які, думку яких цінують і депутати, і їхні виборці. Ми мали думки практикуючих керівників дипломів нашого коледжу. І я думаю, що зустріч є продуктивною, можливо, вона буде цікавою для того, щоб продовжити, бо не всі встигли сказати свою думку. То, власне, люди з громадського об'єднання фахового спілки архітекторів там має свої ідеї і представляв проект бачення громадської організації спілки архітекторів. Мабуть, було би цікаво почути думку спілки художників, інших громадських об'єднань, які теж, думки яких будуть враховані у підготовці кадрів поствоєнної України. Наступні зібрання схожої тематики під гідою коледжу відбуватимуться згідно переліку озвучених проблем. У поєднанні викладачів, науковців, практиків, бюджетування державної та комунальної сфери. Нинішні умови, коли у військовий час треба прогнозувати забезпечення кадрами будівельної та суміжних галузей, які за підтримки світових фінансових інституцій здійснюватимуть реконструкцію, ремонт чи відбудову зруйнованого житла та промислової інфраструктури. Колектив коледжу має надію, що такі зустрічі стануть регулярними та корисними для області та нашої держави.